Зросла вартість квадратного метра у новобудовах Хмельницького. Чи зменшиться попит на купівлю житла під час воєнного часу? Нове обладнання лікарням Хмельниччини. 15 апаратів ультразвукової діагностики отримали медзаклади області. На 5 тисяч гривень в порівнянні з лютим зросла вартість одного квадратного метра у гривнях у новобудови Хмельницького. Про це розповіла членкиня Асоціації фахівців з нерухомості України Наталя Гладиш. Проте у перерахунку на долари вона не змінилась і становить в середньому 506 доларів за один квадрат. За словами ріелторки, вартість одного квадратного метра у новобудови Хмельницького – одна з найнижчих в Україні. Хмельничанка Оксана розповідає, взимку вона прицінювалась до квартир у хмельницьких новобудовах, обирала оптимальний для себе варіант. Війна внесла свої корективи. До 24 лютого планувалося придбання квартири в новобудові, але з війною і взагалі ситуацією в країні не зрозуміло, як бути далі, тому що і ціни зростають, і невідомо, чи це житло буде добудовано, чи воно буде здане. Тому зараз зайняла більш таку вичікувальну позицію. Попит на житло у хмельницьких новобудовах після 24 лютого зменшився у рази, розповідає директор однієї з хмельницьких будівельних компаній Богдан Сенчук. Взагалі будівельна галузь в Україні, а і в Хмельницькому в тому числі, в такому лежачому, я би сказав, стані. Будівельні матеріали здорожчали в рази, просто там на 100 і більше відсотків. Крім того, піднялось паливо, тому і доставка матеріалів зросла. За словами членкині Асоціації фахівців з нерухомості України Наталі Гладиш, хмельницький ринок нерухомості одразу реагує на новини та події в Україні. Після ракетного удару по Вінниці ринок нерухомості на кілька тижнів затих, каже ріелторка. На сьогодні середня вартість квадратного метра в залежності від забудовника коливається в районі 19 тисяч гривень за квадратний метр. Люди важко приймають рішення на етапі фундамента придбати житло. Чому? Тому що, по-перше, нестабільна ситуація в країні, по-друге, вони не знають, як буде змінюватися законодавство, які технічні норми буде ставити держава, вимоги до забудовника для того, щоб ввести в експлуатацію. Це може бути ті ж самі наявність бомбосховищ. Більше 40 будівельних компаній зареєстровано у Хмельницькому, розповів заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, 20 із них у 2021 році подавали документи про початок будівництва чи здачу об'єктів в експлуатацію. Загалом минулого року в Хмельницькому здали в експлуатацію 200 тисяч квадратних метрів житла в новобудовах. Це є суттєво менше, ніж попередні роки, коли був своєрідний бум, там 14, 15, 16, 17 роки, але це досить непоганий показник. І 2022 рік розпочинався теж непогано. На рівні з 21 роком вже до 24 лютого було здано орієнтовно 19 тисяч квадратних метрів житла. Порівняно з 21 роком, де було 25 тисяч квадратних метрів за перший квартал. Нині пропозиції по новобудовах у Хмельницькому перевищують попит, каже Микола Ваврищук. Порівняно з іншими містами, в Хмельницькому будівництво триває. Ціна порівняно з іншими обласними центрами, як завжди, нижча. В нас завжди було нижче в Хмельницькому ціна. Це зв'язано і все ж таки з великою кількістю забудовників. З 1 жовтня уряд запускає програму «Доступна іпотека» під 3% для військових, правоохоронців, вчителів і лікарів. Для решти категорії громадян її планують запровадити з січня під 7%. Це підвищить, напевно, чи підсилить роботу будівельних компаній. От. Частково дасть якийсь позитивний ефект. Наталя Сідова, Нелі Шпулак, Світлана Крендовська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Цей ОЗД-апарат відвантажують для Славутської міської лікарні. Її директор Леонід Радзивілюк каже, необхідність ньому для лікарні була. Ми маємо певну кількість нормальних ОЗД-апаратів, в тому числі цифрових, є аналоги, якими теж ми працюємо. Внутрішньо переміщені особи, військові звертаються. І дуже є така, скажімо, черга створюється біля ОЗД-кабінетів. Для того, щоб розвантажити, будемо створити ще одне робоче місце. І новий ОЗД-апарат, я думаю, що він, я переконаний, що він покращить роботу амбулаторних прийомів, стаціонарних медичних досліджень і розвантажить лікарів.
Вперше апарат ОЗД отримують медики Шепетівського центру первинної медичної допомоги, розповідає його директор Андрій Нечепорук. Ми мріяли про цей апарат, дійсно це відверто, щиро. У нас, крім первинної медичної допомоги, ми займаємося ще консультативною допомогою. Ми обслуговуємо порядка 70 тисяч населення, і саме цей апарат якраз буде надавати діагностичну таку допомогу, як для дітей, так і дорослих. От таким чином. На цьому апараті будуть працювати 8 лікарів. Загалом медзаклади області отримали 15 апаратів ультразвукової діагностики преміум експертного класу, розповідає директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької області Олександр Завроцький. Середня вартість апарату 450 тисяч гривень, це ультразвукові апарати, 3 датчика в наборі. 13 закладів, які його отримали, 2 апарати отримала обласна лікарня, звичайно, тому що це високоспеціалізований заклад, єдиний в області, з наявністю відповідних спеціалізованих відділень. Ну, наприклад, один апарат йде в відділення судинної хірургії, який необхідний для діагностики пошкодження периферійних судин. Всі інші – це Шепетівка, Ізяслав, Полонне, Деражня, Хмельницька міська лікарня, Віньківці, Слобідка-Кульчевецька лікарня та інші. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. 10 приладів вимірювання якості повітря планує встановити в Хмельницькому українська команда, що займається моніторингом якості повітря «Лун Місто Ейр». Про це Суспільному розповіла її кураторка Анна Денисенко. За її словами, станції для міста нададуть і встановлять безкоштовно на приватних помешканнях охочих жителів. Серед заявок, які зараз надсилають хмельничани, відберуть 10 локацій, які найкраще підходять для моніторингу. Станції виглядають, це така невелика конструкція, ми так жартома кажемо, що схожа на селфі-палку. Вона встановлюється на вікно приватного будинку, квартири. Прилади вимірюватимуть температуру, вологість, тиск, а також концентрацію в повітрі наддрібних часток PM1, PM2,5 та PM10, які можуть негативно впливати на людський організм. Завдяки цьому хмельничани будуть поінформовані про забрудненість повітря через автомобільні викиди та значні пожежі. Переглянути показники можна буде на інтерактивній карті команди «Лун Місто Ейр». Їх не видно неозброєним оком, але вони через цей наддрібний розмір можуть потрапляти у судини, у крову, легені, негативно впливають на роботу мозку, на серцево-судинну систему. Також були дослідження вчених, що навіть на психічний стан якби негативно впливають. Запуск мережі запланований на осінь 2022 року. Окрім Хмельницького, станції встановлять в Ужгороді, Івано-Франківську, Чернівцях та Тернополі. Станом на 12 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 43 200 російських військових. Противник втратив 1849 танків та 4108 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 975 артилерійських систем та 261 реактивну систему залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 233 літаки, 193 гелікоптери та 185 крилатих ракет. За 170 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Кров для військових. Як у Всесвітній день молоді жителі обласного центру здавали кров для українських захисників. Після трирічної акторської перерви поставила моновиставу. Історія переселенки із Запоріжжя, яка проживає війну у житті і на сцені. Благодійний турнір з настільного тенісу, присвячений Дню молоді, відбувся у Хмельницькому. Скільки грошей вдалося зібрати? На Всесвітній день молоді в реєстратурі обласного центру служби крові донорам роздають подарунки – сертифікат на безкоштовну каву та квиток у кіно. Перед здачею крові донори вносять свої дані в електронну базу, потім обстеження у лікаря. Людина, яка бажає здати кров, повинна бути повнолітньою, фізично та психічно здоровою та важити не менше 50 кілограмів, розповідає лікар-трансфузіолог Юрій Джура. Не мати таких хвороб, які передаються через кров, тобто гепатит, жовтуха, хвороба Боткіна, туберкульоз, сифіліс, малярія. Не бути сліпим, глухим, не мати психічних захворювань. В даний час не мати гострих респіраторних захворювань. Перед здачею крові, говорить лікар, людина має поснідати, забороняється жирна їжа, молочні продукти, копченості та алкоголь. Перед донацією в центрі служби крові донорам дають солодкий чай та печиво. Можна з'їсти кашку, овочі, фрукти, пити рідину.
Забір крові під час донації – 450 мілілітрів. Мінімальний термін між здачами – 2 місяці. Юлія Козуб розповідає, прийшла здати кров, бо має вихідний на роботі. Про колективний похід, каже, прочитала в соцмережах. Перший раз було все добре, зараз стало трошечки зле. Бачила в інстаграмі пост на те, що збирається колективна здача крові. І вирішила долучитися, так як срок в мене вже дозволу вийшов, що я можу вже здати кров. Олексій Сіряк вперше здає кров. Каже, почувається добре. До мене друзі просто пішли і розказали, що йдуть. Я вирішив теж сходити. Захотілося просто комусь допомогти. Заступник директора Центру служби крові Ярослав Столяр говорить, під час воєнного стану потреба в донорській крові значно зросла. Кожна група крові потрібна як військовим, так і цивільному населенню. Наше населення завжди акцентував на цьому увагу. Дуже свідомі люди. Наші люди завжди, знаєте, реагують, коли є потреба в крові. Голова правління благодійного фонду «Мій донор» Анастасія Козак говорить, у Всесвітній день молоді більше 40 людей зголосилося здати кров для українських захисників. Звісно, там вже телефоном не усі підтвердили можливість, тому що є ряд рекомендацій, там є похибка людей, кому їх не вдалося без ногами дотриматись, вибірка вже людей, яких не змогли допустити через там низький рівень тиску або гемоглобіну. От, проте все одно це дійсно рекорд, тому що найбільше ми там мали раніше там близько 25, а сьогодні аж 40. Наступний колективний похід, каже Анастасія Козак, планують на 23 серпня у День прапора та напередодні Дня Незалежності. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У мене була така перерва, театральна перерва на 3 роки. Я працювала в філармонії, займалась знову ж таки просвітницькою діяльністю, багато працювала із українською культурою, але не в рамках театру. Коли я вперше на концерті, присвяченому Дню захисту дітей в міській бібліотеці, побачив Аню, я ще не знав, що це Аня, що це Миронова, але я вже точно знав, що це актриса. Я їй запропонував, що логічно моновиставу зіграти в монотеатрі. Ця вистава присвячена Василю Сліпаку, оперному співаку зі світовим іменем. Взагалі ця п'єса «Отвідка собака Юа» недонежданно написана в великому об'ємі. Ми ще тоді, в 18-му році, багато чого повирізали, залишивши основний мотив. А якщо, наприклад, вам зараз крикнути слово «бомба»? Багато шматків тексту довелося повернути, бо вони стали більш актуальнішими. До речі, ти звернула увагу на оці стрілочки з написом «Укриття». Ти розумієш, про що це? Ми чекаємо від вас бомб. В цій п'єсі написано про те, що найбільша кількість змішаних сімей саме між нашими країнами. І, ну, якщо брати, до прикладу, цю ж п'єсу, то в мене теж прізвище російське. Тоді, в 19-му, це був нерв. Зараз це абсолютно оголений нерв. І смерть. Зараз ці поняття стали дуже близькими. Я навіть відчуваю дихання десь зовсім поруч. Ця жінка, образ жінки-дівчини, це зібраний образ, і я думаю, показуючи її зараз, ми не говоримо лише про кохану Василя Сліпака, ми говоримо про жінку, яка знаходиться в реаліях війни. То був снайпер. Він зізнався на відео, що вбив його. Я уявила весілля в Парижі. Весілля, якого в мене вже не буде. Тут у фоє після вистави плакали реально всі. І глядачі, і актриса. Це було неймовірно. Я бачу, вона якщо навіть посміхає, то вона посміхається. В неї є той прихований сум. Окупація відбувалася надто швидко. Ми так боялися за те, що і обласний центр міста Запоріжжя також окупують. Ми просиділи 10 днів взагалі без світла, без інтернету. Син як згадував про те, що він побачив зображення свічки на книжці в бібліотеці, каже: «Мама, це ми з тобою». Така асоціація йде у дитини, що свічка – це ми з ним, бо ми ту свічку економили. Це діти війни. Я не знаю, як це правильно сформулювати, але ми маємо з цим жити.
Ми приїхали в Хмельницький наприкінці березня, а сама вистава тут відбулася лише в липні місяці. Тобто з березня по липень так я якось внутрішньо намагалася себе відбудувати. Почала я з того, що я сіла вишивати. З квітня місяця я побачила, що в бібліотеки Хмельниччини шукають волонтерів внутрішньо переміщених осіб, які будуть готові працювати також з дітками-переселенцями. Нам треба знайти в цій книжці слово. Хто перше знайде? Але. Яке слово? Слово «день». Змогла вийти в суспільство, побачити людей, спробувати їм допомагати, і від цього я допомагала сама собі. Недаремно шукали волонтерів саме ВПО. Ми можемо зрозуміти емоції цих дітей, ми відчуваємо внутрішньо, що вони могли пережити. Сьогодні замішаними правилами. І ця війна вже нас всіх змінила, і перемога тим більше змінить повністю нас. Я дуже мрію повернутися в Запоріжжя. Там мій ліс, там мій дім, там моя робота, там народилась і виросла моя дитина. От саме ця надія, вона має бути таким вогником, який веде нас. На відкритому майданчику, що поряд спортивно-культурного центру Плоскирів, організували благодійний турнір з настільного тенісу, каже організаторка культурно-дозвілєвої діяльності Ольга Шевцова. Сьогодні до Дня молоді наш спортивно-культурний центр Плоскирів влаштовує черговий турнір з настільного тенісу. Такі турніри – це гарна традиція, тобто ми двічі на місяць збираємося біля тенісного столику з бажаючими зіграти. Плюс це гарна можливість задонатити на підтримку наших військових по можливості, ну і гарне таке корисне дозвілля для молоді. На сьогоднішню гру, каже культорганізаторка, зареєструвалось 10 учасників. Зазвичай ми оголошуємо попередню реєстрацію для того, щоб всі бажаючі могли зіграти. Тобто в нас є турнірна таблиця, яка вміщає до 16 гравців. І ми намагаємося на гру записувати вже не більше 16, так? Тобто є декілька людей, які можуть бути в резерві, але це все робиться для того, щоб всі, хто записалися, зареєструвалися, вони мали можливість зіграти. Підходите, тягнете свій номерочок, кажете прізвище і цифру, яку ви витягнули. Прошу. 14-річний Богдан 2,5 місяці тому приїхав з Маріуполя. У Хмельницькому не вперше бере участь у турнірі з тенісу. Я з тенісом займаюся з дитинства, виходить, я років з 10, лікаюсь цим. Я там раніше мешкав, теж займався. Вперше бере участь у турнірі з настільного тенісу хмельничанин Назар. Сьогодні просто їхали, побачили, що тут турнір проводиться, рішили з другом підійти. Теж пограти, записатися. За словами Ольги Шевцової, за три благодійні турніри з настільного тенісу вдалося зібрати 3000 гривень і передати для військових. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перше місце у міжнародних перегонах з велосипедного спорту на шосе посіла спортсменка з Хмельниччини Наталія Сафронюк. Перемогу вона здобула у віковій категорії «Юніори». Про це повідомили у Федерації велосипедного спорту Хмельницької області. Змагання відбулися у польському місті Гручно. Наталія Сафронюк першою подолала дистанцію у 33 кілометри. Гонка складалась з 30 кіл вулицями міста. Також у категорії «Жінки», з якими Наталія Сафронюк стартували разом, показала четвертий результат. У груповій гонці спортсменка фінішувала четвертою серед юніорок та восьмою серед жінок. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.